13 апреля в 12 часов ночи в пожарно-спасательную службу Белгород-Днестровского поступило сообщение о том, что по улице Лозок горит дворовая постройка. К радости горожан огнеборцы успели приехать вовремя и не позволили огню перекинуться на прилегающий жилой дом. Тем самым они спасли не только их имущество, но, возможно, и жизни. На месте пожежи было спрямовано відділення 16 державної пожежно-товарної частини. Внаслідок пожежі вогнем було пошкоджено надвірну споруду на загальній площі 10 метрів квадратних. Працював один вогнегасний ствол. Збиток від пожежі встановлюється. Пожежа була ліквідована орієнтовно 12:55. Несколько часами позже, в 6 утра, местным сотрудникам государственной службы по чрезвычайным ситуациям снова пришлось спешить на выезд. На этот раз по улице Николаевская, 55, огонь вспыхнул на территории жилого дома. Возгорание произошло в туалете. Внаслідок замыкания электромережи пошкоджена электропроводка на площади, дрит, ориентировочно 5 метров. Ліквідована дана пожежа була шляхом вимкнення електроприладу з мережі до прибуття підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при користуванні електроприборами, а саме електроплитою. На місці пожежі також було виявлено труп загиблого, це був власник даної будівлі, 42-го року народження. Причина даної смерті встановлюється. На розслідування пожежі виїжджали співробітники нашої служби. Спасатели в который раз напоминают о необходимости придерживаться правил пожарной безопасности и просят в случае возгорания немедленно звонить по телефону 101. Небрежне поводження с вогнем, куріння в приміщеннях, куріння в нетрезвому стані, користування електропроборами кустарного виробництва приводять до таких летальних випадків, як стався сьогодні. Тетяна Коваль, Андрій Романовський, Бессарабія ТВ.